Антоніна Тегза, студентка третього курсу юридичного факультету, приймає черговий дзвінок від внутрішньопереміщеної особи та надає консультацію. На базі факультету створили офіс правової підтримки особам, що постраждали внаслідок війни. Жінка звернулася, в неї така ситуація, що їй потрібно довідку, що вона є внутрішньопереміщеною особою, для того, щоб вона отримувала грошову допомогу, яку, в принципі, Верховна Рада обіцяла всім. Їм потрібно відповідно зареєструватись до 14 квітня, щоб отримати цю грошову допомогу. От, але в ЦНАПах зараз дуже великі черги, і вона зараз там стоїть 493-я, чи яка в черзі. От, і просила запитати, чи немає там якихось органів, які б, можливо, розгружали роботу ЦНАПів, і щоб якось скоріше вона могла отримувати дану довідку. Казала, що, в принципі, пробувала згенерувати її в додатку «Дія», але чомусь в неї не вийшло, тому що підвисає додаток, і, на жаль, не вийшло. От, будемо пробувати вирішити цю ситуацію. Це третє чергування дівчини. За день надходить від 20 до 30 дзвінків з різних питань. Коли декан юридичного факультету ініціював створення офісу, студенти зацікавились і долучились до проєкту. Їм допомагають викладачі факультету, професіонали своєї справи та контролюють процес. У нас створена електронна пошта, у нас є службовий номер телефону. Кожного дня, відповідно, люди телефонують зазвичай, але деякі звертаються з електронною поштою. Ми отримуємо запити, обробляємо їх і лише після того, як проконсультувалися з викладачами, надаємо їм уже якісну консультацію. Для студентів це не лише добра справа, а й корисний досвід. Це подобається, тому що ти якби відчуваєш себе хоч якось корисним в цій нелегкій ситуації. Ну, якщо є можливість допомогти хоч чимось, то я думаю, що ти обов'язково маєш скористатися цією можливістю. Навички, звичайно, отримуєш кожен день, дізнаєшся щось нове, відкриваєш для себе дуже багато нових, про які ти навіть не знала, нормативно-правових актів. Дізнаєшся дуже багато практичних ситуацій і бачиш, як це все відбувається з практичної точки зору, а не з теоретичної, як, в принципі, нам розказується на парах. До надання правової допомоги постраждалим від війни залучені понад сотню юристів. Щодня долучаються нові фахівці. Національна академія правових наук, науковці та працівники з інших установ, а також Закарпатської ОВА. Правова допомога безкоштовна. Дуже багато в області внутрішньопереміщених осіб, це близько 380 тисяч, багато запитань людей юридичного характеру і керівництво області. Ми спільно поспілкувалися з Ужгородським національним університетом, юридичним факультетом. Ярослав Лазар дав нам підтримку юридичний факультет, і зараз ми вчора запустили гарячу лінію з правової підтримки внутрішньопереміщених осіб, тому що виникає багато питань і по майну, і по виїзду за кордон. Треба готувати різні документи, в зв'язку з тим вони надуть їм професійну підготовку. Гаряча лінія вже запрацювала, будуть залучатися туди студенти старших курсів, а також викладачі, професура. Я думаю, що вони зможуть професійно дати по напрямкам цивільного законодавства, по напрямкам адміністративного і ті речі, які будуть потребувати юридичної фахової підготовки. Ідея створення офісу виникла в перші дні війни. В ході спілкування з вимушеними переселенцями стало зрозуміло, що чимало людей потребують правової підтримки. Враховуючи, що на факультеті працює багато успішних практиків, не тільки теоретиків, є активні талановиті студенти, ми вирішили це трошки систематизувати і у формі певного такого офісу започаткувати вже цю роботу системно. Була створена електронна пошта, виділена окрема телефонна лінія, приміщення, організаційна техніка. І ми почали в такому режимі давати відповіді на ті питання, які нам задавали. Кількість звернень зростає щодня. Питання різні. Багато з них стосуються юрисдикції іноземних держав, адже Закарпатська область для багатьох переселенців є транзитною. У нас було багато за кордоном партнерів з юридичних факультетів, але зараз ми з ними скомунікували і маємо вже певну допомогу від фахівців, наших колег за кордоном, які допомагають нам надати компетентні відповіді, консультацію стосовно законодавства тих держав, де перебувають на той чи інший момент наші громадяни. Крім цього, на юрфаці розпочинають проводити онлайн-семінари з різних актуальних питань. Вчора ми пробували поділитися
знаннями і практикою правового регулювання волонтерської діяльності, там деякі питання пов'язані з обігом гуманітарної допомоги, що таке цільове використання допомоги, хто є розпорядником, хто може бути суб'єктом і таке інше, як правильно зрозуміти, що може бути предметом цієї допомоги, що не може бути. Ми помітили, що великий інтерес це викликало, понад 100 учасників. У нас навіть ми користувалися платформою Google Meet, і вони всі бажаючі зуміли приєднатися. Також працюватимуть в напрямку допомоги в отриманні компенсації тим, чиє майно було пошкоджене внаслідок бойових дій. Щоб допомогти особам, які постраждали, сформулювати, яких збитків вони завдали. Це важливо, напевно, буде теж такий маленький вклад в те, що я переконаний оптимістично, що ми зможемо отримати репатріації і відновити ті порушені права, хтось втратив майно, втратив роботу, втратив рідних, це теж має свою правову кваліфікацію, і ми би хотіли з цим бути корисні. Багато фахівців знаходяться та працюють в інших районних центрах. Офіс правової підтримки планують розширити за межі області.